У їхніх очах радість, але разом з тим вони не стримують сліз, адже мають змогу провести це родинне свято у теплому дружньому колі за смачним обідом. Для більшості з них це надзвичайно важливо, адже поруч немає людей, з якими могли б зібратись отак за родинним столом і разом відсвяткувати Різдво. Приємно бачити і чути, що Франківськ не забуває про таких, як ми. Особливо, коли нема рідних, бо то родинне свято. Друзів мало, бо то я в Франківську народилася, багато вже нема однокласників. Приємно, дуже приємно. Ці обіди нас всіх об'єднують, як, щоб ми були всі в одному колі, щоб нікого не забували. Щоб ми були всі разом, а не хтось був на вулиці. Такі обіди спільнота Святого Егідія в Івано-Франківську організовує щороку вже понад 10 років поспіль. Учасниця спільноти Наталія Дорогович пам'ятає перший святковий обід. Каже, тоді людей було значно менше, але радіє, що зараз є можливість влаштувати справжнє свято для сотні тих, хто цього потребує. Насправді приємно дивитися, що за стільки років ці різдвяні обіди перетворилися на такі, скажімо, грандіозні, але в хорошому розумінні слова, події, коли справді відчувається Різдво, коли ми розуміємо, що є багато людей, які потребують цього сімейного затишку, тепла, є багато людей, які, на жаль, не мають дому чи сім'ї і не можуть навіть спробувати куті, яка для більшості людей, які мають дім, є дуже банальним, скажімо, явищем. Перед святковою трапезою усі присутні помолилися разом із архієпископом і митрополитом Івано-Франківським УГКЦ Володимиром. Він відзначив любов та добро, що волонтери проявили до своїх ближніх. Так як дитятко Ісус прийшов на світ, і потрібно було йому допомогти, як бачите, що і вівчарі прийшли, і тварини, овечки, і навіть царі прийшли його вітати, правда? І десь в тих людях, що ми бачили ближнього Ісуса Христа, і кожному, якому потрібна допомога, якось йому допомогли, або разом з ним посвяткувати, або привітатися, сказати: Христос рождається. Для усіх присутніх спільнота Святого Егідія підготувала і невеличку святкову програму, тож у залі панувала справжня тепла різдвяна атмосфера. Андрій Соломка, Андрій Штангрет, телерадіокомпанія «Раї».